Значить, судом, якщо хвали продовжити слухання справи без участі позивача і відповідача, оскільки я відповідні заяви до питань свідка. Прошу. 17 січня, близько 11:30 хвилин, ми здійснювали патрулювання по вулиці Карпенка Карлова Понякіна. Місто Луцьку. Так, місто Луцьку. Нами було замічено автомобіль «Шевроле Епіка», який стояв в зоні дії знаку 334 «Зупинка заборонена». Підійшовши до водія, представились йому, попросили пред'явити посвідчення водія. Це він все надав свої документи відповідні. Надав. Так, надав. Після чого йому було сказано, що на нього буде складена постанова згідно статті 122 частини першої. Як йому писали постанову, він був згідний, що він порушив. Після того, як ми йому повідомили, що буде складена постанова виписаний штраф, він вже був незгідний, він вже був перечити і видумувати. Ну, скажімо, я не можу стверджувати, що він саме видумував. Але нам повідомляв нові факти, що в нього плакала дитина. Яка могла? Причина там, він же теж бачив, що там не можна стояти, є знак «Зупинка заборонена». Чого він так став? Ну так, на вашу думку. Ну, йому було, напевно, швидше на базар перескочити через дорогу і зробити якусь закупку товару. Ну, ми не бачили цього. Ну, цього я не бачу. Якщо ми вже як приїжджали, то вони всі були в тому. Сергій Вікторович, ви ж сказали, що ви ото, ну, скільки працюєте в поліції, інспектор? Ну, до того часу, до березня місяця, ви сказали, десь 2 тижні ви як почали працювати, так? Так. Ну, по крайній мірі, стаж роботи у вас невеликий, так? Я зрозумію. Ну, що ж там стоїть, так? Так. Декілька тижнів там. Значить, перерва оголосить перерву судом засідання 31 числа 14:30. Незалежно будуть сторони чи ні, виносимо рішення суду. Да? А що ж? Я вам кажу, 31 14:30. Перерва судового засідання. Пояснення дам, прочитаєте, схочете. Судове засідання закінчено. Буде Павло чи буде Подзіров, немає значення. Ваше засідання дотримується того, що 5-денний термін розгляду справи своєї, так?